Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, я у кількох своїх випусках вам вже показував одного росіянина Віктора Баранця, який, до речі, народився на Харківщині, і який до повномасштабного вторгнення закликав до терактів у київському метро. Ти знаєш, мені сьогодні страшно, не вистачає парочки взривів возле офісу президента Києва. І ще парочки, тройки взривів не вистачає в київському метро. Так ось він тепер, а це, до речі, відставний полковник російської армії, якийсь вже не такий самовпевнений. Уважаємо, нам би покончити зі спецоперацією. Хочете вас зараз ошарашу? Ошарашу, от ми не боїмося. Зараз оце створіння багато ниє, каже про те, як спецоперація так звана російська йде не за планом і бідкається, що російських мобілізованих доводиться збирати частинами. Якщо у чоловіка одна нога лежить тут, а вторая за 40 метрів, а голови ще не витащили з-під землі, це нормально не знайти все-таки чоловіка, а? А ще він продовжує мріяти, і мріє він про переворот в Україні. А потом в итоге арест или убийство. Так это ж не вот покушение. Это переворот. Я традиційно нагадую, що лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал, та закликаю вас це виправити та підписатися просто зараз. А ще натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про плани росіян щодо державного перевороту в Україні, хоча, чекайте, ніяких росіян не існує. Русські, це і є українці. А також поговоримо і про наші внутрішні проблеми, які не допомагають нам із вами наближати перемогу. Але спочатку давайте послухаємо, як вони ниють. 89 чоловік погибло в Макіївці. Але, оказується, до сих пор є неопознані. Це нормальне явлення чи... Это нормальное явление. Те, що російські солдати їдуть на війну проти України із ногами, із руками, а назад повертаються частинами або не повертаються взагалі, це нормально? Я думаю, що будуть некоторі погибші, яких, може, нічого не знайдуть уже. Це просто усе так за планом. Так і було задумано від самого початку. І обов'язково Росія ще перейде до великого стратегічного наступу. Стратегічне наступлення. А ви знаєте, що ми його потеряли? Ми його потеряли, дорогой мій чоловік! У росіян і справді є плани проводити нову велику наступальну операцію, але тут варто було би іще поставити питання, що сталося із попередньою наступальною операцією. А ну, загибайте пальці, балаклею здали? Здали. Купен здали? Здали. Ізюм здали? Здали. Красний лиман здали? Здали. Херсон здали? Стратегічне наступлення. Зрештою, діда остаточно поплавило, і він став кричати на глядачів, які телефонували йому у ефір, і питали, а коли ж наступ Росії буде? Дорогой, ми топчемося на одному місці. Нет поки можливості нанести пораження тим цілям, о котором ви говорите. Нет. Все є. Є. Головними ворогами діда під час цього ефіру виявились не українці навіть, а самі росіяни, які ставлять незручні питання. Да, в п'яній бані стакан накинув під хрустящий огурець. От, і все. Росіяни вже чудово усвідомлюють, що Україну вони перемогти не зможуть. Тому у них лишаються надії тільки на якісь фантастичні сценарії. По прошествии 10, почти 11 місяців спеціальної воєнної операції приходимо к виводу, що нам поможет ситуация неконтролируемого хаоса, и американцы просто не справятся. Так себе перспектив. Є у них надія на те, що Америка раптом розвалиться, а ще на те, що вдасться зробити в Україні державний переворот. А тепер, ребята, я розкажу вам сказку. Як нам учинити переворот на Україні? Докладую я. І далі оця паскуда починає розмірковувати, як же зробити так, щоб в Україні українці узяли та й повстали сьогодні і допомогли Росії. С чего бы я начал? Ну, конечно бы я начал с поиска недовольных среди гражданских и военных на Україні. Але тут є одна серйозна проблема. Українці і справді багато чим не задоволені, але насамперед російською агресією. І тому оцей відставний полковник вважає, що треба іще більше бити по енергетичній інфраструктурі України, щоби українці після цього повставали.
Чем меньше будет электричества, тем меньше будет угля, тем хуже будут ходить поезда, там летать самолеты и так далее. Все это будет вызывать недовольство українського народу властью Зеленського. Вот это надо. Проте українці – це не росіяни. У нас є критичне мислення, і ми вміємо співставляти причини та наслідки. Причиною того, що у нас є проблеми в енергетиці, є російська агресія. І, власне, інший російський пропагандист сам казав, сам бідкався, що удари по нашій енергетиці не дають потрібного росіянам ефекту. Вместо того, щоб бездарно бить по електроенергетиці, хоча це, як ви бачите, не приводить до здачі Україні, не приводить до того, що населення повстане і потребує від Зеленського здатися. Не буде цього. Хоча маю визнати, окремі незадоволені Україною досі в Україні є на волі, як от пропагандисти Медведчука та Мураєва. А тепер говорити о тому, що ми працюємо над повернення Донбасу, да ви причину, чого вони ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту? А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії? Та повернімося до нашого діда. Дід вважає, що щоб Росія могла перемогти Україну і щоб державний переворот в Україні відбувся, потрібно зараз терміново створювати проросійські організації в Україні. І він про це каже, коли вже майже рік триває повномасштабне вторгнення. Нам треба їх іскати, нам треба їх, говорится, приближать к себе и, возможно, создавать какие-то организации неформально. Із цим у росіян є серйозні проблеми. Ті великі проросійські організації, які в Україні були, фактично припинили своє існування. Хоча окремі проросійські політичні діячі, як от представники ОПЗЖ, досі залишаються на волі. Але у росіян є іще надія на Медведчука. На того самого Медведчука, який усе просрав, який просто розкрадав російські гроші. Але нещодавно він, сидячи на Росії, написав статтю, у якій закликає надати нові гроші Медведчуку для того, щоб створити нову політичну проросійську силу. І я переконаний, Медведчуку такі гроші під це знову дадуть, а він їх знову буде красти, а потім росіяни питатимуть, чому це робота над створенням п'ятої колони в Україні знову провалена? Дійсно, що ж так, як суміла украинская власть выстроить отношения с народом, что там нет пятой колонны. Нет, некоторые из представителей этой пятой колонны у нас на телевидении мелькают, но это не то, это мелкота. И це, до речі, правда. Представники п'ятої колони, які діяли на території України, зараз перебралися здебільшого на територію Росії і на російському телебаченні знову розповідають про державний переворот, який, а вже ж маю організувати я. Он сейчас говорит позицию американского посольства. Игра начата. И время Зеленского теперь уже тикает. Є іще один варіант, на який росіяни дуже сильно розраховують. Це конфлікт між Залужним та Зеленським, і Залужний має Зеленського скинути. Звісно, прекрасно було б, щоб продовжував розвиватися по мірі можливості конфлікт Залужного з Зеленським. Нам треба відповідати тим же. Планировать сложные операции и диверсии, в том числе политические, на территории противника. Для мене є цілком очевидним, що станом на сьогодні будь-які спроби росіян розхитати Україну зсередини та організувати тут якийсь державний переворот будуть провальними. Їм це не вдасться. Але, друзі, у нас всередині країни є проблеми, про які варто говорити. І ці проблеми точно не наближають нашу перемогу. До прикладу, вчора було затримано на хабарі у розмірі 400 тисяч доларів цілого виконуючого обов'язки міністра інфраструктури України Лозинського. Але є і ще одна важлива історія. Учора журналістами було опубліковано розслідування, згідно із яким Міністерство оборони України могло закуповувати продукти харчування для військовослужбовців Збройних сил України за цінами в рази вищими за ринкові. І більше того, Міністерство оборони України підписало угоду про це постачання на суму на
13 мільярдів гривень із фірмою, у якої статутний капітал складає 1000 гривень. Це дуже серйозна інформація і дуже серйозні обвинувачення, і хотілося би, аби Міністерство оборони України відреагувало на це адекватно, але цієї адекватності ми не побачили. Натомість з'явилася відповідь Міністерства оборони, у якій зазначено, що Міноборони буде проводити внутрішню перевірку, але одночасно звернеться до Служби безпеки України, щоби ті перевірили і журналістів, які опублікували це розслідування, натякаючи на те, що журналісти могли працювати на російські інтереси. Але якщо у Міноборони усе чудово, то тоді навіщо проводити внутрішню перевірку? Та і зрештою, до чого усі ці маніпуляції щодо того, що журналісти могли спеціально шкодити обороноздатності держави? Може, у такому випадку нам і Олега Татарова росіяни підкинули? Того самого Олега Татарова, який працює зараз у офісі президента, який отримував також підозру за розкрадання у сумі близько 80 мільйонів гривень у нашої Національної гвардії, і який повторював російські методички про так зване зовнішнє управління. На Україні є тільки внешнє управління. Внешнє управління. Під внешнє управління. Цього внешнього управління. Під повне внешнє управління. Я твердо переконаний, що Олег Татаров працює на російські інтереси, бо він працював на них і раніше. І ще до свого призначення він був у команді російського агента Портнова, а також представляв інтереси проросійських колаборантів, які хотіли в Одесі створити так звану Одеську Народну Республіку. Я дійсно і моя команда, і команда відомого юриста Андрія Володимировича Портнова представляємо потерпілих в даному кримінальному провадженні. Коли Офіс Президента критикували за це призначення, коли з'явився корупційний скандал щодо Татарова, за нього вписувався якраз, до речі, агент Російської Федерації Портнов. Поэтому я считаю, что власть на примере Татарова, потому что это уже вопрос не Татарова, должна серьезно, существенным образом показать зубы. Давайте казати об'єктивно. У нашій країні є і корупція, і розкрадання. Тому що не існує у світі країн, де не було би корупції та розкрадань. Але питання тут у іншому. Питання у тому, наскільки держава адекватно реагує на корупцію та розкрадання. На жаль, я цієї адекватної реакції майже не спостерігаю. І це, друзі, неправильно. Так бути не має, особливо під час Великої війни. Той, хто краде гроші у армії, у військових, допомагає російським загарбникам, тому що він віддаляє нашу перемогу, тому що він обкрадає наше військо і шкодить нашій обороноздатності. Більше того, що мають подумати наші союзники, коли вони бачать, що в Україні є корупційні скандали і немає адекватної реакції? Я дуже хотів би, щоб ситуація змінилася, щоб ось отаких відповідей, як ми почули від Міністерства оборони, більше не було. Але поки що, як то кажуть, маємо те, що маємо. Поширте це відео, друзі, це дуже важливо. І я закликаю українську владу переглянути свою комунікацію із Україною, із нашими партнерами, із українським суспільством щодо питання реагування на корупційні скандали. Той, хто краде у армії, має сидіти надовго. І винні у корупції – це ті, хто крадуть, а не ті, хто про неї розповідають. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.